Вадим – житель Вовковинецької ОТГ. Нині він на прийомі у сімейного лікаря. Каже, через стан здоров'я доводиться часто відвідувати амбулаторію. Раніше за порадою медиків він їздив у Деражню – за 30 кілометрів від свого населеного пункту. Зараз же медичне обслуговування отримує майже біля дому. Я не перший раз звертаюся з проблемою болі в спині. Це таке, частенько воно мене тривожить, ця проблема. Ходжу тут на масажі, роблять масажі. Все чудово, кваліфіковані спеціалісти. Відремонтованого приміщення тут чекали не один рік. В новому приміщенні працювати дуже гарно, тому що ті, хто знає, в якому ми приміщенні раніше знаходились, фактично його можна назвати не лікарнею, а пристосованим приміщенням. Чимало змін відбулося після початку реформування первинної ланки медицини. Сімейні лікарі отримали більше можливостей. Умови чудові. На рахунок реформи полегшила вона нам життя, на рахунок ведення документації, на рахунок зручності для пацієнтів, тому що тепер пацієнт, який, наприклад, знаходиться в обласному центрі, в районному центрі, йому терміново потрібно направлення до спеціаліста, ми йому в телефонному режимі це направлення видаємо. Амбулаторія оснащена так, аби надавати якісні медичні послуги. Тут є денний стаціонар на 3 ліжка. Обслуговують людей і у фізіотерапевтичному кабінеті. Він забезпечений сучасною лікувально-профілактичною апаратурою. Амбулаторія має 2 автомобілі – Рено Дастер і Opel Combo. Є необхідне обладнання в амбулаторії. Наприклад, є кабінет електрокардіограми, є лабораторія, де виконуються швидкі тести і виконується аналіз сечі, плюс буде закуплений аналізатор крові. Загалом зараз із сімейними лікарями підписано майже 4 тисячі декларацій, а вартість оновленого приміщення перевищила 7 мільйонів гривень.